1663. Канада оголошена королівською провінцією Франції. 1778. Прапор Сполучених Штатів уперше формально визнаний іноземним військово-морським судном. 1848. За мирним договором Мексика віддала Техас Сполученим Штатам. 1876. Американський винахідник Александр Белл продемонстрував перший побутовий телефон. 1918. Календар у Росії переведений на новий стиль. Після 31 січня по старому стилі наступило не перше, а відразу 14 лютого. 1933. У Парижі відкрилася перша у світі телефонна служба точного часу. 1939. У Гамбурзі на верфі Блом і Фос спущений на воду лінкор «Бісмарк» – найпотужніший корабель Німеччини у Другій світовій війні. 1946. У Пенсильванському університеті фірмою IBM представлений ENIAS – один із перших у світі комп'ютерів. 1952. В Осло відкрилися 8-й зимові Олімпійські ігри. 1993. Україна, Польща та Угорщина підписала договір про співпрацю народів Карпатського регіону. 2005. Заснування сервісу YouTube.